У неділю 29 жовтня відзначають Всесвітній день боротьби з інсультом. Ця хвороба є серйозною проблемою для суспільства. Прогноз для пацієнта напряму залежить від того, як швидко йому буде надана кваліфікована медична допомога. Дослідження показують, що люди часто не розпізнають основних симптомів інсульту і не одразу звертаються за медичною допомогою. Вирішити цю проблему і таким чином попередити ускладнення допомагає програма «Супергерої ФАСТ». Про те, як це працює і хто стає супергероєм, ми дізнаємося від координаторки проєкту «Супергерої ФАСТ» в Україні Наталії Ольберт-Сінько та лікаря-невролога Дмитра Лебединця. Для зустрічі. Доброго ранку. Будь ласка, проходьте до нас. Доброго сідає. Ранку. Добрий ранок. Доброго раді ранку. Вас бачити. Ласкаво просимо. Дякуємо. Доброго ранку. Добрий. Серйозна тема. Ну, одразу, дуже хочеться поговорити взагалі про програму «Супергерої ФАСТ». Яка її мета і на кого вона розрахована? Угу. Так, програма «Супергерої ФАСТ» розрахована на всіх українців, але це освітня програма, яка має на меті навчати дітей симптомам інсульту, щоб вони приходили додому, знали про них і, якщо потрібно, врятували життя своїх батьків, бабусь, дідусів, в залежності від того, з ким, не дай Бог, це може статися. Пильнуємо бабусю, дідуся і тата, щоб від інсульту їх рятувати. Так, ми разом прийшли до мети, ми змогли, ще зможеш іти. Ця програма була започаткована, вона зараз реалізовується в 20 країнах світу. І Україна є одною з перших, яка почала реалізовувати цю програму ще в грудні 20-го року. І вона була розроблена Інститутом Македонії, це грецький інститут. Тобто це така науково доведена, скажімо так, програма, де діток в ігровій формі навчають симптомам інсульту. І вони знають їх, є там і пісенька спеціально написана, розроблені уроки. Дітки класно це запам'ятовують. І потім ми вже знаємо навіть випадки, коли діти приходять додому, бачать певні симптоми, які в своєї бабусі. Наприклад, у Львові в нас була дівчинка, яка врятувала життя своєї бабусі. Вона була сам на сам з нею, так? Так, вона була вдома, вона побачила, що бабусі, вона почала погано говорити. Я думаю, Дмитро поділиться більше симптомами, ми про них розкажемо. І вона покликала маму, вони викликали швидку, виявилося, що інсульт, і вона врятувала життя, тому що в інсульті дуже важливий час надання допомоги, щоб чим швидше вона буде надана, тим буде краще. Тому це така важлива історія для нас. А які фахівці та організації працювали над програмою «Супергерої ФАСТ»? Так, як я вам сказала, вже Інститут Македонії, тобто грецький інститут, розробив цю програму. Є така ініціатива «Angels», це міжнародна ініціатива, яка, в принципі, на меті має допомогу лікарням, навчання лікарів, надавати хороші послуги, коли у людей є інсульт. Саме ці дві організації якби дотичні до того, щоб ця була програма розроблена. І Міжнародна асоціація інсульту підтвердила цю програму, тобто, що вона є науково доведеною, вона класною, діток можна вчити, і дітки потім гарно запам'ятовують, приходять додому і рятують життя людей. Угу. А коли програма з'явилася саме в Україні, і про які, можливо, результати, от ви розказали про дівчинку з бабусею зі Львова, та які ще результати, які, про які вже дійсно можна говорити в голос? Ну, у нас просто надзвичайні результати, незважаючи на війну. Ми почали працювати у 2020 році, в 2020 році, в грудні, і за цей період, буквально за три роки, до програми долучилися вже більше ніж 6 тисяч вчителів. А це молодша школа, тобто це діти 1-4 класу. І для того, щоб школа могла долучитися до програми, тому що все є на сайті вони скачують відеоматеріали, всі інформаційні матеріали. І більше 60 тисяч дітей вже провчилося в Україні. Але є міжнародна ціль, яку ми собі поставили, 1 мільйон дітей, щоб прийшли, навчилися симптомам інсульту, знали, як допомагати своїм рідним. Зараз ми на цьому шляху. 60 тисяч дітей. 6 тисяч вчителів. Хочемо, щоб було більше, тому завжди закликаємо вчителів реєструватися на сайті «Супергерої ФАСТ», долучатися до програми
вчити діток. Дітки дуже класно на цю програму реагують, тому що вона дуже в простій такій ігровій формі зроблена, і ми можемо долучатися до дуже хороших результатів. І ще дуже важлива річ цього року, незважаючи на війну, Харківська школа номер 33 отримала найкращі результати серед усіх шкіл всіх 20 країн світу по реалізації цієї програми. Вони стали такими чемпіонами по реалізації, що значить, тобто вони багато активностей зробили в себе в школі для того, щоб діток навчити, крім того, що вони уроки проводили. І попри обстріли, попри все, що відбувалося минулого року, харківська школа, харківські вчителі, харківський директор цієї школи, вони реалізовували цю програму, тому що вони розуміли, що, по-перше, це для них була така, знаєте, можливість відволіктися з одного боку, але з іншого боку вони розуміли важливість цієї історії для себе, для своїх дітей і для рідних. От, до речі, у мене запитання. Наскільки це актуально, ця програма актуальна зараз під час повномасштабної війни? Ну, тут, мабуть, я вже відповім. Дивіться, я скажу так, що кількість інсультів під час війни, вона навіть зросла. Тобто, що ми бачимо? Що, зважаючи на стрес, зважаючи на те, що була відсутність медикаментів, на 20%, якщо взяти на 100 тисяч населення, кількість інсультів зросла. Тобто, раніше було 300 на 100 тисяч населення інсультів в Україні щороку реєструвалося, зараз приблизно 360 на 100 тисяч населення. Тобто, це ми маємо більше 130 тисяч випадків інсульту щороку. Чому це важливо зараз, під час повномасштабного вторгнення? Тому що дуже часто діти залишаються саме з бабусями і дідусями. І батьків немає поруч. І якщо у дідусі або у бабусі трапиться симптоми інсульту, хто буде викликати швидку? Тому знання перших ознак інсульту – це є дуже важливим саме для дітей. Бо діти викличуть швидку і вчасно надасться допомога. І людина, тобто старшого віку, бабуся або дідусь, вони можуть повернутися до звичайного, до нормального життя. І вчасна надана допомога, вона є саме запорукою цього. Тобто ми маємо певний час для того, щоб надати допомогу. Перші 4,5 години – це є такий золотий час надання допомоги пацієнту з інсультом. Тому, якщо в цей час викликали швидку, то людина не стане інвалідом і не помре. І це дуже важливо. От давайте зараз в ефірі «Ранку вдома» дамо декілька порад, як розпізнати ось цю підступну таку хворобу, як інсульт, у себе або у близьких, щоб ти дійсно розумів, що це саме той випадок, коли необхідно дуже швидко, зібрано і відповідально діяти. Ну, є міжнародно прийнятий акронім, з яким працює саме ось ця програма супергерої FAST. Цей акронім називається FAST. Face, Arm, Speech, Time. Face – це значить, що у людини раптово з'являється асиметрія обличчя. Arm – це значить, що у людини раптово з'являється слабкість руки з одного боку. Далі – Speech – раптово порушується мовлення або сприйняття мови. І якщо ви бачите одну з цих ознак, вам потрібно викликати 103, викликати швидку і надати швидку допомогу. Це міжнародно прийнятий акронім, який зараз реалізовується в рамках цієї програми. Також в Україні є український аналог цього акроніму, тому що наші люди, особливо старшого віку, не завжди можуть розуміти оці англійські акроніми, да, FAST. І тому в Україні прийнятий є акронім «Мозок-час». Тобто для того, щоб акцентувати увагу, що інсульт пов'язаний з мозком, а не з серцем, бо далеко не кожна людина це знає. І мозок, як розшифровуються ознаки інсульту акронімом мозок? М – це мовлення, тобто порушення мовлення. О – обличчя, порушення функції обличчя з одного боку. З – запаморочення або втрата рівноваги раптово, яка виникла. Ще одне О – це очі, тобто раптове порушення зору одним або обома очима. І К – це раптова слабкість або оніміння кінцівок з одного боку. Час – це, знову ж таки, час викликати швидку. Тому ось це дуже важливо розуміти, що оце все є ознаками інсульту. Якщо ви бачите хоч одну з цих ознак, викликайте швидку, дійте швидко. Це дуже важливо.
Дійсно, з дітьми, от я навіть ніколи не замислювалася про те, що дуже часто діти там після школи чи просто на вихідних залишаються дійсно з бабусями, дідусями. Хоча зараз подейкують, що інсульт дуже помолодшав, правда? І він трапляється і у молодих людей дуже часто, на жаль. Знову ж таки, стреси, оці всі наші переживання, вони ж нікуди не діваються і вони мають свої наслідки. Тому дійсно дуже актуальна і потрібна тема, і добре, що ми про неї говоримо, і вчити дітей, як діяти, щоб діти знали, як мінімум, як викликати швидку, це теж дуже важливо. Так. Там ще важливий такий момент є в нашій програмі. Перше, що він молодший справді, тому це не тільки для бабусь, дідусів, а для мам і тат. А по-друге, в нашій програмі навчальні є такі елементи, коли вони можуть багато чого робити з дідусями і бабусями. І вони вчать своїх рідних також симптомам інсульту. Тобто вони приходять додому, приносять певні поробки, які вони зробили в школі. Ми робили такі маски для супергероїв, вони там заповнюють різні анкетки, і таким чином вони так само освітня така складова, коли діти вчать своїх рідних. І насправді це в світі доведено, що дуже класно, чи такі теми, насправді не дуже прості, через дітей. Тому що діти – це дуже гарні бабуся, дідусі їх слухає, да, мама, тата так само. Ми не хочемо дивитися, да, коли про там лікаря слухати, але рідних ми можемо послухати, а коли це діти 5-9 років. А якщо класно. Якийсь такий випадок стався на території, де немає можливості викликати швидку, от зараз, на жаль, таких територій дуже багато, і люди залишаються там, можливо, є якісь поради, що робити в таких випадках? Можливо, можна щось і допомогти самотужки? Ну, на превеликий жаль, хочу сказати, що лікування інсульту повинно бути лише в лікарнях. Тобто інсульт не лікується вдома. Навіть під час ковіду була всесвітня кампанія «Інсульт не лікується вдома». Бо під час інсульту трапляється затрамбування судини або крововилив в головний мозок. І це можна вирішити цю проблему лише в лікарні. Знову ж таки, з'ясувати, це ішемічний інсульт чи геморагічний інсульт, тобто недопостачання крові або крововилив, це можна лише з допомогою томографа. Тому перша основна порада, як тільки ви бачите ознаку інсульту, навіть на окупованих територіях, треба, тимчасово окупованих, я маю на увазі, звісно, то треба одразу вести цього пацієнта в стаціонар, бо цьому пацієнту потрібно дати допомогу. Вдома не можна нічого дати. Навіть в Україні є наказ про догоспітальну допомогу, де чітко зазначено, що якщо ви бачите ознаки інсульту, які там перераховані, потрібно в першу чергу викликати швидку, нічого не давати через рот, ніяких таблеток. Я хотіла спитати, там, не знаю, води, нічого, взагалі, тому що є ризик аспірації. Тобто людина може порушитись при інсульті ковтання, і людина може це аспірувати. А людину треба покласти, чи сидячи, як дивіться, краще. Тобто бачимо ознаки інсульту. Людині потрібно надати горизонтальне положення з припіднятим головним кінцем десь на 30-45 градусів, викликати швидку, нічого не давати через рот їсти або пити, і чекати швидкої. Все. Це і вся допомога, яку ви можете надати. Далі, якщо швидкої, якщо навіть у пацієнта зникли ці ознаки інсульту, все одно потрібно дочекатися швидкої, не можна відміняти виклик однозначно. Тобто інсульт лікується лише в лікарнях. Я хотіла додати ще один момент про час. Дмитро говорив про 4,5 години, тобто це дуже-дуже важливо, тому що часто ви знаєте, як у нас роблять, давайте почекаємо, давайте воно пройде. Тобто цей час, він дає можливість людям залишитися після гострої фази в більш-менш хорошому стані. Тобто не залишитися людьми з інвалідністю, не втратити життя. Ну, тобто менше ризиків. Дякуємо, що ми говоримо про це. Дякуємо програмі «Супергерої ФАСТ» в Україні, ну і всім її учасникам, і, звичайно, глядачам «Ранку вдома» зичимо від щирого серця здоров'я. Дякуємо. Дякую. Дякую.